Прогноз погоди на вівторок, 28 листопада. Схід сонця 7 година 11 хвилин. Захід 16 година 8 хвилин. Місяць у Овні, 11 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 13,8. В Миколаїві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 16,2 у 2005 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 листопада 2017 року у Миколаєві та області хмарно. Вранці та вдень без опадів, а ввечері очікуються дощі. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 67%. В Миколаєві нічна температура плюс 1 градус, а в день плюс 4 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до плюс 3 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 3, плюс 6 градусів.